Децентралізація гарантований спосіб розвитку малих сіл та міст України. У цьому переконалися у надригалівській об'єднаній територіальній громаді. ОТГ тут створили трохи більше року тому, а зміни вже зараз разючі. Невеличке село Маршали у Недригалівському районі Сумської області. Жителів менше п'ятисот, Десятиріччями животіли у темряві. Ліхтарі, встановлені ще за радянських часів, давно були розбиті, а грошей на відновлення постійно бракувало. У нас доходів вистачало тільки на Управлінчик апарат забезпечення і проведення деяких поточних ремонтів. Якби не пройшла ця децентралізація, то дійсно так, як сільська рада, саме маршали, ми б не вижили. Після приєднання до недригайлівської об'єднаної територіальної громади у маленького села з'явилося 100 тисяч гривень на закупівлю сучасних енергоощадних лед світильників. Чудово, чудово. Освітлення дуже хороше, от і всі люди задоволені. Це було дуже цікаво, приємно, радісно. А на подвір'ї місцевої початкової школи встановили ігровий майданчик вартістю 80 тисяч гривень. Ще донедавна недосяжна сума для села. Гроші на все з'явилися після об'єднання 23 сіл в Недригалівську об'єднану територіальну громаду. Раніше бюджети цих населених пунктів разом не сягали 10 мільйонів на рік. А вже в перший рік після об'єднання спільний бюджет громади досяг 53 мільйонів. Перший також за час дуже великий. Ми зробили перший кілометр сольтов. Друго, це повністю капітальний ремонт вулиці з новим асфальтобетонним покриттям. Опорна школа у недригалові тепер майже як у столиці. Першачки озброєні планшетами. У кожного вчителя новенький комп'ютер. Ми маємо на сьогодні три стем лабораторії для кабінетів фізики, математики, біології, географії, придбали лінгафонний кабінет, два сучасних комп'ютерних класи. Також ми встановили вайфай зону по всьому навчальному закладу. Торік за 8 мільйонів гривень у школі замінили дах, утеплили фасад, поміняли вікна, освіжили ремонт класів. А цього року запланували грандіозну реконструкцію закладу на 30 мільйонів. Усе це результат децентралізації. Тепер громада сама розпоряджається своїми грішми та отримає прями субвенції від держбюджету, а ще має право отримувати гранти та брати участь у міжнародних проектах. Ми працюємо над стратегією розвитку на пункту. Буде стратегічний план розроблений. Він по суті є, але треба буде вкрапити ще ці громади. У Надригайлівської ОТГ амбітні плани. Окрім капітальних ремонтів, створити потужне комунальне підприємство та багато іншого. Одним словом, планують рости. Софія Сидорчак, Володимир Волік.